Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Українська поп-співачка Надя Дорофєєва представила нову композицію Хай пишуть і розповіла дуже цікаві деталі про своє нове життя, зокрема про відношення до колишнього продюсера Потапа і про колишнього чоловіка Володимира Дантеса. Зірка відповіла, чи співчуває своєму колишньому продюсеру і реперу Потапу, на якого останнім часом вилилося дуже багато ненависті від українців за його постійні поїздки за кордон під час війни. Я вважаю, що хейтять всіх, із приводу співчуття мені завжди боляче, коли комусь важко, навіть якщо людина цього не показує досить давненько, іноді може якусь пісню скинути, і я йому теж відповіла артистка. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Ведучі запитали, чи спілкуються зараз Дорофєва зі своїм колишнім чоловіком, шоуменом і блогером Володимиром Дантесом. Ні, лаконічно сказала співачка. Нагадаємо, раніше Дорофєєва розповіла смішну історію, як Міша Кацурін робив їй пропозицію. Пропозицію він мені зробив доволі смішно. Ми на скутері їхали в цей момент, і коли він її робив. Я була в шоломі і не почула її. Він психонув, зупинився, зліз зі скутера і каже: А ти зрозуміла, що я тобі зробив пропозицію? Я кажу, ні, я нічого не чула. І він заново це зробив зі сміхом. Згадує Додо». Також Надя Дорофієва відповіла на хейт через весілля з Кацуріним, який почався ще коли про їх роман ходили лише непідтверджені чутки. м'яко натякнула, що думка суспільства в тому, що стосується її почуттів, її хвилює мало. Так вона розуміє, що ситуація вийшла не дуже стандартна, але бити Підлогу і каятися вона не планує. Вона щаслива та закохана, і для неї це найважливіше. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, почуємося.